Вітаю! Час новин на відкритому в студії Альона Грибельник. І про події четверга від наших журналістів дивіться далі у випуску. За минулу добу на Дніпропетровщині подолали коронавірус 135 мешканців. Натомість в області виявили 267 нових випадків хвороби. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше COVID-19 підтвердили у мешканців Дніпра. Крім того, серед тих, хто творить статистику – Кривий Ріг, Новомосковськ, Кам'янське, Тернівка. Загалом на Дніпропетровщині вже понад 6 тисяч випадків COVID-19. Одужав 3221 житель. В Україні ж другий день поспіль антирекорд за кількістю нових випадків зараження COVID-19. Знову понад 4 тисячі за добу. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Крім Дніпропетровщини, в антилідерах – Харківська, Тернопільська, Львівська області та столиця. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Харківській області – 450, в тому числі місто Харків – 352 випадки. Дніпропетровська область – 266 випадків, в тому числі місто Дніпро – 204 випадка. Одеська область – 260 випадків, в тому числі місто Одеса – 164 випадки. Тернопільська область – 253 випадки та місто Київ – 377 випадків. Плюс 253 мільйони. Ще стільки виділив уряд на збільшення потужності лабораторій з діагностики COVID-19. Посадовці підтримали ініціативу МОЗ і перерозподілили видатки держбюджету. Кошти витратять на закупівлю обладнання та матеріалів для проведення ПЛР-тестів, а ще на придбання лабораторних морозильних камер для зберігання зразків. Уряд затвердив державний стандарт базової середньої освіти. Документ визначає структуру та зміст базової освіти і передбачає запровадження інноваційних підходів, кажуть у Міносвіти. Зокрема, під час оцінювання результатів та організації освітнього процесу. У стандарті окреслено ключові компетентності, якими мають оволодіти школярі після закінчення кожного з двох циклів – адаптаційного 5-6 класи і базового предметного навчання 7-9 класи та наскрізні вміння. Крім того, фінансування нової української школи у наступному році збільшено майже на 360 мільйонів. Із 2022 року реформу запровадять і в 5-9 класах. Нова українська школа виділено на наступний рік 1 мільярд і більше, ніж 400 мільйонів гривень, що майже на 360 мільйонів гривень більше, ніж у 2020 році. Звичайно, прийняття стандарту базової загальної середньої освіти є передумовою виділення коштів на 2022 рік, і ми сподіваємось, що кошти на нову українську школу у 2022 році будуть тільки збільшені. У жовтні-грудні поточного року в армію призвуть понад 13 тисяч українців. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Кабміну. У Міністерстві оборони кажуть, на строкову військову службу призиватимуть здорових чоловіків, яким до відправки у військові частини виповнилося 18 років. А також осіб, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від армії. Найбільше призовників буде в Дніпропетровській, Харківській, Одеській, Львівській областях та Києві. Призову підлягає 13 570 осіб. Із них до Збройних сил – 7 500 осіб, до Державної спеціальної служби транспорту – 600 осіб, Національної гвардії – 4 970 осіб, Держприкордонслужби – 500 осіб. Виїхав за місто – увімкни фари. Відсьогодні водії зобов'язані включати ходові вогні або ближнє світло фар поза межами населених пунктів. Дотримуватися цієї норми правил дорожнього руху треба цілодобово, аби додатково позначити транспорт при недостатній видимості. У разі нехтування вимогами на кермувальників чекає штраф. Передбачено з 1 жовтня до 1 травня поза місто вимикати ближнє світло фар, або, якщо передбачено на транспортному засобі, денні ходові вогні потрібно, щоб працювали. Якщо це не виконується, то Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає штрафні санкції 425 гривень адміністративне стягнення. Котельні відремонтували, обладнання перевірили, електромережі модернізували. У міськраді Кам'янського переконують, місто готове до опалювального сезону. Подробиці – далі в сюжеті.
Керівники комунальних служб, підприємств та профільних департаментів Кам'янського на нараді відзначили – вони виконали всі підготовчі роботи. Тому житлово-комунальне господарство та об'єкти соціальної сфери готові до роботи в осінньо-зимовий період. Попередньо його старт – 19 жовтня. На даний момент розроблено графік, який згодований з управляючою компанією, з підприємством, яке обслуговує дома. І згодом цього графіка, з 29 числа по 16 октября буде проводитися заповнення внутрідомових сітей теплоснабження. Тобто на даному етапі вони заповняються холодною водою, аби економити средства. От. І це нам допоможе виявити проблеми, які знаходяться в внутрідомових сітях. На так сказати, магістральні сіті вже подано теплоносити. Дніпровська ТЕЦ, лівобережні квартальні котельні також готові включитися в роботу. Тільки стопчик термометра три дні протримається на позначці 8 градусів тепла. За цих погодних умов у домівки містян подадуть тепло. Гідроіспитання зараз, звісно, проводяться. Що касательно роботи станції, всі іспитання оборудовання проведені, гідравліка проведена, все працює, все готове к запуску. Газові контракти теж заключаються, в цьому плані проблем немає. А ось два райони Кам'янського – соцмісто і БАМ – цьогоріч вперше опалюватимуться електрикою. Працівники електромереж провели в цих районах великий комплекс робіт з модернізації мереж. Міські служби зміцнили мережі у 198 житлових будинках. Аби переконатися, що все працює, в ніч з 2 по 3 жовтня планують провести випробування. Фахівці перевірять роботу місцевих трансформаторних і розподільних підстанцій. З одної сторони, вони перевірять свою внутрідомову, внутріквартирну сеть, наскільки вона готова. І це нам дозволить перевірити наші сіті, щоб в період, поки ще не ступили морози, ми могли підготовитися і, може бути, нести якісь кроки, якщо в цьому буде необхідність. Готові працювати в складних погодних умовах міськводоканал, комунальний транспорт і спецмашини. За першої необхідності на дороги вийдуть майже півсотні одиниць прибиральної техніки. Паливом і піщано-сольовою сумішю для посипання доріг вони забезпечені. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Незвичайна арт-терапія. Вона лікує, допомагає налагодити взаємини, розібратися в собі. Все це про танцювально-руховий релакс. Ми продовжуємо серію сюжетів про незвичні види терапії. На оригінальному занятті побувала і наша Лідія Дмитрашко. Рух – основний інструмент цієї терапії. Мова про танцювальну терапію. Вирішила випробувати її на собі і Кристина. Каже, чула, що танці допомагають відволіктися від буденних проблем, заспокоїтися і позбутися негативних емоцій. У мене доволі складна робота, об'єм інформації дуже великий, і я услышала терапію танцями. Рішила спробувати, оскільки наслышана, що це розкріпощає людей, ти пробуєш об'яти весь світ, це легкість движення, легкість емоцій, і ти починаєш розуміти інших людей по їх жестам. Кожен арт-урок починається з простої ходи. Наставниця каже, головне – расслабиться та сконцентруватися на диханні. Поначалу люди заходят очень напряженными, их сковывает, особенно если они смотрят на себя в зеркало, как я выгляжу. Это сейчас меня заставят танцевать, и мы говорим, нет, здесь никто не танцует, вы здесь движетесь, начните двигаться и дышать. Така арт-терапія популярна серед жінок, відзначають арт-терапевти. Найчастіше у такий спосіб вони прагнуть покращити взаємини з оточуючими або розвинути свою жіночність. У нас різні задачі. Да? Є клінічні задачі, якщо ми працюємо вже з якимись розстройствами. Є як терапія саморозвитку, тобто ми займаємося розвитком. Є як вираження психоемоціональної сфери, тобто робота з емоціями. І є як наша задача вже лічностне розвитку. Ми йдемо якимось цим. Чоловік хоче поміняти професію, увеличити доход або знайти партнера. Психологи говорять, танець допомагає людині краще себе пізнати та звільнитися від негативних емоцій. А ще цей спосіб релаксу гарний тим, що його можна практикувати вдома у зручний для людини час. Включаємо музику і виражаємо ту емоцію. Тобто включаємо тіло своє, навіть не думає про те, як я буду зараз танцювати, що я буду робити, я буду прыгати, або я буду... Тобто не включаємо поки сознання, ми просто слухаємо тіло і починаємо цю агресію, злость, розраження виражати іменно тілом. Танець здатен підняти настрій, віднайти втрачену гармонію у відносинах з оточуючими і самим собою. Тому менше слів, більше рухів, радять експерти. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Спортсмени Дніпропетровської області вибороли 19 медалей на всеукраїнській першості зі скелелазіння. 2 золоті, 8 срібних і 9 бронзових нагород. Медалі розігрували у двох видах – швидкість і складність, повідомили в управлінні молоді і спорту облдержадміністрації. Дніпропетровщину на чемпіонаті представляв 61 учасник. Протягом 5 днів участь у змаганнях взяли 143 спортсмени з 10 регіонів України. Серед них 15 майстрів спорту. Це була остання інформація випуску. Бажаю вам гарного настрою та приємного дня. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!